Андрій Осіпов. Банальний сюжет. 7 років в'язниці. 7 років для молодої привабливої жінки. Якщо все гаразд, то чи вийде воно за умовно достроковим? Подумки взявся рахувати адвокат-скрипник, чекаючи на зустріч у кімнаті побачень. Допоки клієнтку вели довгими в'язничними коридорами, адвокат до внутрішніх органів просяк смородом дезінфекційних засобів, якими обробляють майже усі міліцейські установи. Ну що це за сморід? Невже за стільки років не можна навчитись обробляти чимось пристойним? Власне, клієнткою ця жінка поки що не була. Йшлося зараз про таку собі зустріч на прохання засудженої. Ось і все. З новин Никанор Скрипник знав, що її представляли відразу декілька відомих адвокатів з юридичних фірм-конкурентів. Уже саме по собі таке поєднання захисників створювало дивний прецедент, точніше сказати, раніше незнаний, але то лише нюанси. Самі обставини справи видавалися набагато цікавішими. Не було жодного сумніву, що юристи відпрацювали усі версії і тактики захисту. Усе ж таки майстри своєї справи. Протистояння адвокатів із прокурорами у суді було серйозним, а проте результат за вироком суду – 7 років позбавлення волі. Теоретично це нижня межа для такого виду злочину, а отже результат непоганий. У принципі, судовий розгляд завершено, апеляцію відхилено. Щоправда, є ще Верховний суд, але надій на зміни присуду мало. Новинами про перебіг цього судового процесу громадськість цікавилася кволо. Куди більшу аудиторію збирали вечірні танцювальні шоу, тому деталі справи знали переважно самі правники. Та й ті із притаманним їм професійним цинізмом просто констатували факти, аніж сперечалися. Никанор щиро здивувався, коли ця жінка запросила його. Що він ще може зробити? Проте адвокатський обов'язок вимагав приїхати на зустріч. Хай навіть тільки для розмови. Поки Галина Волик запалювала цигарку, адвокат-скрипник устиг трохи її роздивитися. Він знав, що їй 38 років, вона розлучена та виховує 2 дітей, який має зріст, вагу та колір очей, сіро-зелений, до речі. Про все це Никанор довідався зі своїх каналів, а про те, куди більше, волів побачити погляд цієї жінки, її міміку, жести, почути голос. І не розчарувався. Вигляд у неї був пречудовий, якщо, звісно, так можна сказати про засуджену до позбавлення волі. Зачіска, впевнена хода, відкритий і доброзичливий погляд, стримана усмішка, навіть тюремна форма якось підігнана під фігуру та підкладена. Вочевидь, тут теж є своя мода. Ах, зараз би в Зельду. Жінка замріяно всміхнулася. Чули про цей заклад? Скрипник кивнув. Він був частим, навіть інколи занадто, відвідувачем розташованого у самому центрі Одеси Зельда-бару, але жодного разу не зустрічав там Галини. Він би її запам'ятав. Таких не забувають. Уже наприкінці вечора, після усіх тих напоїв із друзями, ще замовити порцію чистого мескалю. Жінка опустила повіки і ледь помітно облизала губи. Вона даремно вдає із себе божевільну. Цю версію адвокати вже відпрацювали, і психічний розлад експертиза не підтвердила, подумав скрипник, набираючись терпіння слухати маячню ув'язненої. Проте Галина, спромігшись відкинути спогади, швидко опанувала себе, випрямила спину і почала викладати свою історію. Говорила вона по-діловому сухо, приємним грудним голосом, з абсолютно правильними дикцією і паузами. Тільки блиск очей і легка усмішка давали знати, які в ній нуртують емоції. До скоєного злочину Галина Сергіївна Волик обіймала керівну посаду у міжнародній компанії, була провідним фахівцем з маркетингу та спеціалізувалася на новітніх медіа. Про її життя на роботі ніхто й нічого не знав. Звісно, подейкували всяке. Про начебто невдалий шлюб і наявність дітей,
Однак достовірної інформації про позаофісне життя начальниці не було. Жодного особистого фото в кабінеті чи соціальних мережах, завжди сама на публічних заходах. Усіх дивувало, чому це засновник компанії, привітний невисокого зросту літній чоловік, який з'являвся у офісі кілька разів на рік, просуває і підтримує саме Галину. Може, вона його позашлюбна донька чи взагалі коханка? А може, якісь старі обіцянки перед спочилими друзями? Хто її знає? Про всяк випадок співробітники боялися начальницю і старанно виявляли до неї повагу. Галина Волик завжди була надзвичайно організованою та професійною. Усі розуміли, вона об'єктивно ліпша за інших і заслуговує своєї посади на всі 100%. Минулого року компанія оголосила великий тендер, ажіотаж був значним. Довелося провести 4 раунди відбору. Нарешті перейшла до справи Галина. Того дня, коли мали пройти офлайнові зустрічі із командами фіналістів тендеру, я отримала від свого колишнього чоловіка дивне повідомлення. «Галочко, привіт, зая. Терміново прошу зустрітися. Потрібна твоя допомога». Ми з ним не бачились багато років. Звісно, я в ряди годи підглядала за його життям у соціальних мережах, як-не-як усе ж таки жінка, але зустрітися ось так особисто — жодного разу. Ще тоді, того останнього дня нашого шлюбу, коли він, винуватий із собачими очима, стояв на порозі нашої квартири з валізою, ми просто попрощалися, я зачинила двері і викинула його зі свого життя. Вирішено, зроблено. І ні про що не жалкувала. Я жодного разу не зверталася до нього по допомогу. Ніколи. Ніколи. Навіть тоді, коли вдома за багато місяців не було зайвої копійки. У мене сильний характер. Я не сентиментальна. Але перед тією зустріччю трохи хвилювалася. Знаєте, однаково хотілося побачити, як на нього вплинули роки і всяке таке. Це будь-якій людині цікаво. Ви ж розумієте мене? Прожиті разом роки не викреслити із життя. Пам'ятаєте, як у Діми Бикова? Кохання не зникає ніколи, воно лише змінює знак, стаючи сплавом сорому і болю. Колишній розчарував. На все, що завгодно чекала, але не такої банальщини. Він приніс хабар за виграш у тендері. Мені ж, попри весь тодішній розпач, вдалося швидко прорахувати ситуацію. Я припускала, що це може бути провокація хабаря. Такі історії трапляються у великому бізнесі. Тому вирішила триматися обачно. Ні, не подумайте, я не збиралася віддавати йому контракт. Я ціную свою роботу. Чесність — це принципово. Я просто хотіла, щоб він страждав. І вирішила забрати його гроші. Сума пристойна — 200 штук баксів. Хай пояснює потім своєму шефові, куди подів кошти. Бандитських розбірок я не боялася. По-перше, зараз інші часи, а по-друге, була впевнена, що наша служба охорони захистить мене. Про всяк випадок, до пакунка із грошима не торкалася, він так і лежав собі на краю стола, раптом купюри мічені. Я тоді подивилася на свого колишнього чоловіка, і щось наче як ворухнулося у мені у серці. Щось тепле, давно забуте. Кивнула йому і без слів випровадила з кабінету. А тоді довго курила, заспокоюючи нерви. І, звісно, не здогадувалася, що весь цей час за мною через приховану камеру спостерігає керівник оперативної групи, який дожидається, мало не молячись, щоб я взяла до рук пакет із хабарем і дала йому змогу віддати негайний наказ про затримання. Загін міліціонерів тим часом був напоготові. Однак про це пізніше. Я підвелася, поправила зачіску та вийшла із кабінету. За традицією, перед індивідуальними співбесідами було організовано бранч. Такий захід представники фірм-конкурсантів мають відвідувати із дружинами чи подругами. Не я це вигадала, не мені змінювати. Це вказівка вищого керівництва. Одним словом, для нас важливо, щоб людина розкрилася максимально. Подивитися на неї із різних боків.
Повірте, це працює. Я спокійно зайшла до залу. Усі підвелися, вітаючи мене. І лише піднявшись на сцену для вступного слова, я помітила її. На цих словах Галина зупинилася і довго мовчала. Потім закурила цигарку та прикінчила її у 3 затяжки. Обставини з місця злочину було зафіксовано кількома камерами системи безпеки. Ті відеозаписи Никанор переглянув сотні разів, і тепер, спостерігаючи за вродливою жінкою перед собою, відтворював у пам'яті побачені на відео події. Уявляти це під супровід голосу самої вбивці було складно і потребувало неабиякої мужності. Адвокат-скрипник пам'ятав усе за секундами. Ось Галина Сергіївна Волик виступає на сцені. Промова триває 4 хвилини 47 секунд. Передає мікрофон технічному працівникові. Стоїть на сцені, доки лунають оплески. 21 секунда. Потім спокійно спускається вниз. Підходить до одного зі столиків. Легким, ледь помітним, але впевненим рухом підхоплює столовий ніж. Півкроку. Пауза. Потім робить зграбний розворот на лівому підборі, водночас підносячи у правій руці зброю і б'є. Б'є згори донизу. Різко, швидко, гарно та моторошно воднораз. Камера ловить промінець, що відбивається від сталевого леза. Рвучкий і точний удар. Просто в ключичну впадину. Страшна картина. Ніхто кліпнути не встиг, а зрозуміти й поготів. Лише коли жертва впала на підлогу, одна з жінок, що опинилася найближче до загиблої, істерично на високих нотах закричала. Якщо не зважати на цей крик, то в усій залі запала повна тиша. Тваринний жах хвилеподібно охоплював присутніх від центру до периферії. Люди безладно підводилися і знову опадали на свої місця. Навіть на відеозапису було видно, як умить підвищилася температура повітря і тиск у приміщенні. Сама ж нападниця неквапливо прямувала до виходу, щоб, коли натовп отямиться, бути вже далеко. Чому ви не спробували втекти? А навіщо? Усі все бачили. Що може вирішити втеча? Звідки ви знали, як убивати? Я ніколи не повірю у випадковість обраного вами способу. Никанор карбував швидкі запитання, намагаючись зловити момент найбільшої щирості клієнтки. Я до дірок задивився відео вбивства. Це був відпрацьований прийом. Нагадує щось із арсеналу спецпідрозділів, напевно, методи якихось диверсантів? Одначе Галина зволікала з відповіддю. Вона лишалася зібраною та спокійною. Її внутрішнє сум'яття виказували хіба ступні ніг, які ніяк не могли знайти собі зручного положення. Жінка уважно приглядалася до адвоката, вагаючись, що саме йому варто розповісти. Ну що ж, гаразд. Прочистила вона горло. Помовчала, добираючи слова, і урешті заговорила своїм чарівним голосом. Зараз уже нічого критися. Послухайте мене, будь ласка, я певна, що ви зрозумієте. Перший рік після розлучення я захопилася рукопашним боєм. Це був мій порятунок. Я проводила у залі по 10 годин щотижня. Та незабаром мені набридли кидки й захвати. І тренер запропонував попрацювати з ножем. Ну, з муляжем ножа, звісно. Ось тут і проявився мій талант. Техніка ножового бою наче все життя спала в мені, чекаючи на мить розкритися. Доволі швидко я досягла майстерності і абсолютного взаємозв'язку із холодною зброєю. Мій учитель щиро дивувався і тренував мене вже як улюблену ученицю.
Я ж малювала собі в голові всяке, самі, мабуть, можете уявити, і буквально вирізала біль зі своєї душі, різала біль, виганяючи його зі свого тіла. Це реально діяло. Я неначе навіжена відпрацьовувала різні прийоми й тактики, день за днем, до повного автоматизму, до емоцій, до рефлексів. Тренувалась я на манекені. Цей удар під ключицю — мій найкращий. Сили тут потрібно небагато, у цьому місці проходить артерія і нерв. І якщо все зробити правильно, смерть наступає за лічені хвилини. Никанор відчув, як йому обпекла пальці зітліла цигарка, інстинктивно відкинув недопалок. В'язничну кімнату залила густа тиша. «Чому ви її вбили? Вона ж ваша подруга», — нарешті невпевнено промовив адвокат. «Не просто подруга, моя найкраща подруга. Ще з дитинства, з раннього дитинства. Ну, але не від народження. Ми з Оленою виросли разом, наші батьки дружили. Вона завжди знала усі мої секрети, а я її. Я взагалі її тата до 10 років вважала своїм татом». Нічого не розумію. А що тут розуміти? Я не монстр, не думайте, я звичайна людина. Ви, я бачу, одружений. Що таке розлучення, тільки із книжок чи адвокатських справ своїх знаєте. Правда? Еге ж? Галина потягнулася, розминаючи втомлені плечі. А коли продовжила, її голос став особливо глибоким, аж відлунював у приміщенні для побачень. Я його любила. Таке один раз на все життя. Кажу це вам щиро, без усіляких там жіночих вигадок. І зараз люблю. Саме так. Люблю й далі любитиму. Жіноча любов, вона в різних формах буває. Убити його хотіла. Дуже хотіла. Багато разів. Він же мене не пожалів? Чого це я його маю жаліти? Не один раз уявляла, як та падлюка стікає кров'ю біля моїх ніг, а потім мене відпустило. І я відпустила його. Викинула з серця. Звільнила душу. Ніякої тобі злості. Порожнеча. На це мені знадобилося 26 місяців і 12 днів. Виплакала, викричала, вискавуліла, вичистила. Сама. Усе це тільки на самоті. Переважно ночами. Повірте, мій шлях до подолання душевної травми був довгим. Дуже довгим. І Олена увесь той час була поруч. А проте вона не допомагала мені. Це мені не треба було. Я мусила з усім упоратись сама. Просто на той момент і Олена потребувала допомоги. Їй завжди не щастило з чоловіками, усе не тих зустрічала. І мені, як справжній подрузі, годилося підтримати її. Щось я зовсім заплутала вас, так? Ну, це суто жіноча тема. Никанорові скрипнику здалося, наче вона зараз розридається, але він помилився. Галина спокійно підвелася, підступила до вікна і, дивлячись на своє зображення на склі, упевненими та граційними рухами поправила зачіску. Що тут скажеш? Усе так по-дурному, на емоціях. Як мої діти і старенька матуся житимуть тепер без мене? Що скажеш, сором тривалістю ось уже майже 2 роки. Того дня, тієї миті, я відчула напад раптової злості, наче лихим туманом мене заволокло. Тоді мене раптом осяяло. Мені нарешті дійшло, що весь той час, поки я заспокоювала Олену на своїй кухні, плакала разом із нею, увесь той час вона була з ним. Тоді на сцені під час виступу я про все здогадалася. Усе склалося, усе відкрилося з дивовижною ясністю. Знаєте, Никаноре Дмитровичу, жінки зазвичай дуже обережні. Їх майже неможливо зловити, якщо вони цього самі не захочуть. Я ж кілька разів чула від неї аромат його парфумів. І ще одне. Як вам простіше пояснити? Жінки підлаштовуються під чоловіків, переймаючи якісь їхні жести, вислови і всяке таке. Але я списувала це на свої нерви. Це ж не докази. Радше інтуїція, відправна точка для перевірки версії.
Та я в такому стані була, що мені подібні думки в голову не приходили. Вони ховалися глибоко у підсвідомості, чекали на свою годину. У нас із колишнім був серйозний процес із приводу розподілу майна. Він мав намір залишити мене ні з чим, голою та босою. І це йому вдалося. Напередодні важкого засідання я не змогла знайти потрібних документів і вирішила, що то він забрав їх, коли збирав речі. Вважала, заздалегідь усе прорахував. Ще й думала, отже, козел завбачливий. А виявилося, що це зробила вона. Моя найкраща подруга. Оленка знала кожен мій крок і всі плани. І тоді, на бранчі у компанії, це вона сиділа поруч із ним, узявши попід руку. Їй завжди пасував білий колір. У тій розкішній сукні від Гуччі вона була надзвичайно гарною. Ця її фірмова зачіска та моє намисто на шиї. Можете собі уявити? Моє намисто. Усміхається зміюка. Знає, напевно, що я хабар узяла від нього. Пробачте мені, якщо у моїх словах більше емоцій, аніж фактів. Ось такий цілий вир думок і почуттів. Я вмить усе зрозуміла. Усе. Галина дивилася на адвоката, але думками була десь дуже далеко. Зрада має свої межі. Так, повірте, і у зраді є межа пристойності. Її зрада, її підступ були безмежними, нахабними, безсоромними, злодійськими. Я відчула такий біль, наче мені брудним уламком пляшки розпанахали черево. Це біль такий, що ти або помираєш, або вбиваєш кривдника. Жодного іншого варіанту. Жодного. Никаноре. Це полум'я, яке пожирає усе. Вибір один. Перевести силу нищівного вогню. Ось так. Я її, бо ніяк... Це фактично самозахист. Це себе рятувати й усіх, від усіх. І він, і вона. Я інакше й не могла. Що мені з цим робити? Я жити хочу. І її, сучку, теж жаль. Я ж... Усе гаразд, не хвилюйтеся, я все зрозумів. Ви обговорювали з адвокатами питання про стан афекту? Ні, що ви? Ще цієї ганьби мені бракувало. То наша з нею справа. Тільки вам у всьому зізналася. Мені саме вам захотілося усе розповісти. Вам, мабуть, казали, що у вас добрий погляд? І ви вмієте слухати? Це щира правда? Дякую, Никаноре. Що було далі? Запитав скрипник, витримавши належну паузу. Ви ще щось бажаєте розповісти? Чи обговоримо те, для чого ви мене покликали? Розуміючи ваш характер, упевнений, що я тут не просто для знайомства з вами. Правильно? Так, ваша правда. Ця розповідь — лише частина прохання. У мене є ціла схема. Однак дозвольте мені завершити. План склався сам собою. Дітей і маму треба було забезпечити грішми на той час, доки сидітиму в тюрмі. Тож тим часом, як усі у залі оговтувалися, я попрямувала до свого кабінету, пакунок із хабарем лежав на тому самому місці. Я взяла його та спустилася у паркінг службовим ліфтом. Там мене й затримали. І адвокат подався уперед, допомагаючи своєму запитанню розкритими долонями. Я віддала пакунок дідові Семену. Цього чоловіка я приймала на роботу, коли він опинився у великій скруті, і потім завжди допомагала його родині. Він увійшов у ліфт на 4-му поверсі та вийшов на 1-му. Хто зна, чому я так вчинила? Просто відчула. Оперативники цього бачити не могли, і зупинки ліфта не зауважили. Забігли у паркінг, коли я вже сідала у автомобіль. Вони обшукали все — кабінет, ліфт, машину, паркінг. Лихі були, але швидко вгамувалися. Гроші ж бо для хабаря належали фірмі мого колишнього чоловіка, тобто не прокуратурі. У прокуратурі їх лише помітили спеціальною фарбою, склали необхідні папери та вручили моєму ексові. Отже, може, й прикро почувалися через зникнення грошей, але насправді не вважали те своїм клопотом. Тим паче тут інша гучна справа — убивство жінки із заможної родини. Одним словом, справу про хабар швидко спустили на гальмах.
Потім почалися слідчі дії та суди. Кажуть, що за розслідування цього вбивства прокурор отримав якусь державну нагороду. Хоча що там було розслідувати? Оленчин батько ж організував, щоб усе швидко та тихо пройшло. Звідки у вас гроші? Щоб заплатити цілій команді адвокатів. Наскільки я розумію, ви після затримання не мали доступу до тих грошей, які віддали співробітнику Семену. Так, усе правильно. Він і не знає, що у тому пакунку. Це чесна людина. Я впевнена, що він його сховав і чекає, доки я повернуся. З адвокатами все просто. Дивуюся, чому ви самі не здогадалися. Великим юридичним фірмам потрібні гучні справи та згадки у ЗМІ. Моя мама сплатила лише невеликі аванси із заощаджень, що були у нас удома. Потім я наполягла, щоб мене захищали відразу 2 адвокатські контори, що конкурують між собою. Це пояснила бажанням уникнути змови захисників із родиною загиблої жінки. Як на мене, цілком логічно. Керівники фірм погодилися. «Ого», – усміхнувся скрипник, – «ви справді незвичайна людина». Не кваптеся із компліментами. Незабаром закінчиться час побачення, а я ще до найважливішого не дійшла. Отож, з увагою ЗМІ адвокати дали маху. Оленин тато зробив усе, щоб про цей суд ніхто не дізнався. Він один із найавторитетніших людей в Україні, не сумніваюся, що ви його знаєте, бізнесмен-важковаговик із практично безмежними можливостями та впливом на чиновників і депутатів вищого рівня. Попри те, що навіть йому не вдалося повністю погасити інформаційну хвилю, жодних серйозних новин чи журналістських розслідувань не було. Усе заглухло в зародку. Галино Сергіївно, зізнаюся, що я цього батька розумію. Він втратив доньку. Почуття помсти тут цілком природнє. Так, ви маєте рацію, я винна. Винна і виправити цього вже не можу. Жаль, що так усе сталося. Дядько Василь, якби міг, то власними руками мене би придушив. Але в якийсь момент його серце таки пом'якшилось, і він домовився із прокурорами, сам попросив, щоб мені не давали по максимуму. 15 років. Тож саме зараз настав слушний момент. Слушний момент для чого? Ви, напевно, сподіваєтеся на рішення Верховного суду? Скажу відверто, шансів майже немає. Та знаю я. Не збивайте мене зараз з думки. Слухайте уважно. Ви напишете оповідання про цю справу, але без прізвищ. Назва – «Банальний сюжет». Що? Никанор не повірив своїм вухам. Оповідання? Вам слава закортіло? Я правильно вас почув? Оповідання? І чому я? Письменників вже повно. Я чим тут допоможу? Галина Сергіївна доволі довго сиділа кам'яним бованом, чекаючи, поки адвокат охолоне. І лише побачивши, що обличчя його набуло нормального кольору, продовжила. «Послухайте, Никаноре Дмитровичу, ви серйозна людина. Я про вас багато чула і не думала, що ви такий запальний. Припиніть нервуватися, бо якоїсь миті мені здалося, що у вас буде інсульт». Вона по-дитячому посміхнулася, і Никанор мимоволі змилувався її вродою. «Ну ось і добре. Слухайте далі. Ви напишете оповідання. У вас вийде. Я в цьому впевнена. Потім над ним попрацюють редактори, коректори, і текст стане ідеальним. Основне, що є у вашому стилі, це щирість і людяність. Адвокатське серце, якщо так можна сказати, саме те, що треба. І хто його друкуватиме? На яку аудиторію ви розраховуєте? 5 мільйонів читачів на першому етапі та понад 20 на другому. Про третю хвилю говорити поки зарано, та вона для мого плану і неважлива. Ага, ясно. Давно мріяв стати серйозним письменником. У голосі адвоката-скрипника бриніли розгубленість і сарказм. Ви нормально почуваєтеся? Може, у вас температура піднялася чи тиск? Не можу втямити, ви так вправно жартуєте чи справді не сповна розуму? Тут я могла би образитися, але гаразд, пробачаю. Вам сьогодні незвичайний день випав. Галина співчутливо всміхнулася, щоб уже за мить споважніти і продовжити. Я один з найкращих у цій країні фахівців із конвергентних медіа. Соціальні мережі, знаєте? На відміну від традиційних мас-медіа,
де комунікацію здійснюють за схемою від одного до багатьох, схема комунікації у нових медіа від багатьох до багатьох. Нехай же спробую пояснити докладніше, хоча й жаль часу. Далі Галина говорила швидко, і частину слів Никанор геть не розумів. Закінчила вона свою професійну промову простими, на її погляд, словами. Ми створимо найкращий рекламний бюджет і комбіновані алгоритми просування. Ваше оповідання побачать сотні людей, які передадуть їх мільйонам інших людей. Це буде не зупинити. Головне, щоб історія вражала. Ба більше, вона має бути справжньою. Саме тому її автором стане не письменник, а адвокат. Хороший адвокат. Ви напишете так, щоб за душу брало, щоб серце розривалося, ясно? Тепер далі. Приблизно за місяць-півтора після початку ротації вам треба буде зібрати прес-конференцію. До цього часу повна тиша. Повна, абсолютна мовчанка. Триматимемо інтригу. Я ніяк не втямлю, навіщо вам я? Ваш план ви здатні самі реалізувати. Не доведеться ділитися популярністю зі мною. У чому сенс вашої пропозиції? Я не можу цього написати. І проблема не в труднощах комунікації за ґрат. Я не хочу бути жертвою. Не можу. В адвокатського оповідання є своя специфіка. Це історія стороннього глядача, фахівця, який захищає людину у складних обставинах. Зараз мода на такі речі. Тож не сперечайтеся зі мною. Усе у вас вийде. Що ж до популярності, то її нам на двох вистачить, повірте. Буде аж забагато. Для вашої професії це непогано. Для моєї – гірше. Та в мене особливого вибору немає. І все ж таки, у чому сенс вашого плану? Мені дивно, що ви не здогадалися. Але то, мабуть, я забагато про це міркувала, і тому мені здається все очевидним. У мене буде 3 прохання, точніше 4. Перше – це написати оповідання, оплатити його просування і мовчати до моменту, який я визначу за рівнем суспільної цікавості. Друге – забрати пакунок із грошима у Ковальчука Семена Андрійовича. Там гроші для оплати вашого гонорару, витрат на роботу редакторів і соціальні мережі, а решта – моїй сім'ї. Третє прохання – це, власне, прес-конференція, під час якої ви розкриєте ім'я прототипу оповідання. Але перед цим скажете, що у кожній державі є суд закону та є суд милосердя. Суд милосердя – це остання інстанція. Право на такий суд належить лише одній людині у державі, і ця людина – президент. Говорити ви вмієте, я знаю, читала про вас. Гугл мені допоміг. Загалом тут я покладаюся на ваш публічний талант і професійні здібності. Щось вигадайте. Скажете, що молода жінка зі складною долею у тюрмі, її діти потребують материнського піклування, тоді як 2 років за ґратами цілком достатньо, щоб переконатися, вона не становить небезпеки для суспільства. Усе треба зробити так, щоб у президента України, як політичної фігури, не було шансів відмовити у клопотанні про помилування. Ясно вам тепер? Зрозуміли? Саме про це клопотання ви оголосите наприкінці прес-конференції. І так виконаєте 3-є прохання. У захисників це називається дорученням, м'яко озвався адвокат, остерігаючись порушити стрункість Галининих міркувань. Ну так, навіть краще. Нехай буде доручення. Я не хотіла вживати це слово. Гадала, що воно звучатиме якось, недружньо. Галина доволі мило зашарілася, проте вчасно опанувала себе та продовжила. Після публічного оголошення клопотання про моє помилування і передачі усіх необхідних документів президентові, я додатково потурбуюся про максимальне поширення цієї інформації у мережі інтернет і ЗМІ, зокрема за кордоном. Про подальші виступи на телебаченні я навіть вас не проситиму. Самі вирішуйте, але, як на мене, вас це не обтяжить. Такі от справи. Повірте, буде весело. Отже, ось ці доручення ви маєте виконати як мій адвокат. Сподіваюся, ви погодитеся? Прошу вас бути моїм захисником, коли ваша ласка. Галино Сергіївно, а що із 4-м проханням? Справді. Це вже геть не доручення, а радше прохання. Якщо вам буде складно, можете без пояснень відмовитися.
Моє четверте прохання доволі незвичне. Проте ви, як адвокат, начулися й не такого від своїх клієнтів. Галина знову заговорила своїм глибоким, грудним і з ледь вловимою прихриплістю голосом. Я хочу, щоб ви пішли в Зельда-бар і замовили порцію мескалю. Зніміть відео, як цей напій наливають у гарну склянку і подають. Коли буде змога, хай те зробить бармен Вася Шилофост. Ви маєте його знати. Потім спробуйте перелити мескаль до якоїсь посудини чи пакета і пронесіть мені його сюди наступної зустрічі. Я у вашій присутності вип'ю і піду до своєї камери щаслива. Вибачте, Галино, а відео навіщо? Як ви його переглянете? У мене на вході забирають телефон. Ви справді адвокат? Ну, не соптеся. Давайте ручку. Відео треба завантажити ось на цю адресу. Це таке інтернет-сховище. Я перед тим, як до вас на наступну зустріч з'явитися, подивлюся відео і потім тут при вас вип'ю. Ось і вийде, наче я в улюбленому барі побувала. Зрозуміли? Жінка підморгнула та весело засміялася. Уже бачу, що все зробите. Дякую вам, Никаноре. Кода. Мескаль, будь ласка. Никанор почув знайомий жіночий голос за спиною і, не повертаючи голови, усміхнувся. План Галини спрацював на 200%. Резонанс виявився настільки потужним, що громадські лідери та політики багатьох країн надіслали звернення до Офісу президента України на підтримку Галини Волек, а у новинах чи не щодня висловлювали свої коментарі різного штибу експерти. Саме помилування президент перетворив на політичну подію, підписуючи указ у прямому етері. Від журналістів Никанор Скрипник відбивався вже кілька місяців. Величезна кількість інтерв'ю з ток-шоу страшенно втомила його. А ще відразу 3 відомі видавництва запропонували Никанору контракти на написання книги. Адвокат знав, що Галина Сергіївна приїхала до Одеси. Повертатися довелося із посиленою таємничістю. На неї полювали прихильники та прихильниці, викладаючи в інтернеті стріми, відеоблоги та збираючись увесь тиждень на вокзалі чималим натовпом. Даремно. Зустріти свою героїню їм так і не вдалося. Оксамитові нотки грудного голосу пробудили в Никанорові нестримне бажання обійняти Галину. Одначе він стримався. Не хотів заважати їй насолоджуватися вечором. Адвокат чудово знав, що людям зазвичай неприємно бачити тих, хто був поруч у хвилини слабкості чи життєвих криз. «Якось іншим разом зустрінемося», – вирішив для себе Скрипник. «І що п'єте, пане адвокат?» М'яка жіноча рука легкою пелюсткою лягла йому на плече. «Це що, гімлет на абсенті? Непогано. Але я не розумію, що ти в ньому знайшов. Як на мене, тобі більше пасуватиме келих чистого Вудфорда. А втім, не наполягаю. Пий, що до вподоби. Я дуже рада тебе бачити». Никанор відзначив, як просто Галина перейшла зі звичного «ви» на близьке й хвилююче «ти». І йому сподобалось, як це прозвучало з її вуст. Читала Ольга Кияшко. Звукорежисер Артур Куліш. Режисер озвучування Роман Куліш. Озвучено на базі Оркестрова вежа Продакшн.